Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. І дуже недавно, 14 вересня, представники агентства з питань виявлення і розшуку активів, які були отримані у результаті корупційних та інших дій, були в Одесі. І тоді було рішення про те, що арештовано 5 об'єктів одеського нардепа Леоніда Клімова. Там була справа про корупцію, ми навіть називали, які ці об'єкти добре відомі одеситам, це досить великі об'єкти, об'єкти, які працюють, досить успішно працюють вже багато років. І саме тоді представники АРМА цього агентства сказали про те, що з цього моменту, з моменту арешту цих об'єктів, гроші, які від роботи цих об'єктів вилучаються, вони будуть потрапляти до бюджету. Ну, тоді ця інформація була сприйнята дуже позитивно, звичайно, і ми, сидячи тут у студії, про це говорили, обговорювали, казали, що це дуже здорово, і це, ну, звичайно, те, що треба робити і з іншими об'єктами, і з іншими корупціонерами. Але це мені тоді здалося, що, ну, дуже легко все сталося. Мабуть, я думаю, що я не помилилася, тому що сьогодні в нас в студії знову уповноважена особа АРМА, це Андрій Потьомкін. Вітаю вас, Андрію. Доброго дня. Тому що Андрій знову в Одесі. Так. І сьогодні ця подія отримала продовження. Ну, я думаю, що вона, певно, було зрозуміло, що вона отримає продовження, яким воно буде, лише було дуже багато знаків питань. Але сьогодні ми зрозуміли, що ви знову приїхали для того, щоб перевірити, що ж відбувається з цими об'єктами, як вони працюють, власне, так? Так, дійсно. Сьогодні Національне агентство разом з слідчими підрозділами СБУ у зв'язку з тим, що отримало численні повідомлення від управителя, якого ми тут залишили, що йому чиняться фізичного та юридичного та іншого шляхом перешкоди його управлінню, повідомлення ми отримували і вирішили завітати і розібратися, а хто ж чинить які повідомлення, які ж перешкоди. Завітали ми насправді сьогодні не вдруге, а втретє, тому що ми тиждень тому були тут. І а це, мабуть, було якось таємно, так? Таємно. Ми встановлювали два факти. Першочергово ми завітали за юридичними адресами місце знаходження тих юридичних осіб, які є власниками формально з документами цього майна, не тими політичними особами, які з ними асоціюються, а юридичними особами. І з'ясували, що одна зареєстрована за готель за адресою готелю «Чорне море» на вулиці Гагаріна, а інша в бізнес-центрі Шевченка. І що цікаво, на обох об'єктах, і ми зафільмували на атестовану відеокамеру цю, адміністрація сказала, що таких фірм ніколи тут не було. Тобто ми зрозуміли, чому управителя не виходить зв'язатися з власником, тому що він не знаходиться за місцем реєстрації, його офіс невідомо де. Цьому пересвідчилось і СБУ. І ми вирішили, що таки є правда в його словах, що йому чиняться перешкоди, і він не може зв'язатися з власником ніяк. Тобто він з ним поки що навіть не познайомився, да? Якщо так говорити. І в нас теж не вийшло. Я сам особисто ходив з камерою, спілкувався з адміністрацією, я був здивований. Мені навіть були в бізнес-центрі Шевченка сказали, що листи на таку фірму приходять з пошти, але вони як неналежно надіслані і відсилаються назад. Бо немає адреси. Давайте так, будемо нагадувати глядачам, що йдеться про базу відпочинку «Золотий Бугас» у Грибовці. Так. Склади на вулиці Аеропортовській, всім відомий ЦУМ, що на Пушкінській, паркінг на Пантелеймонівській 21 і торгівельний центр на Пантелеймонівській 88. Тобто це район ринку Привоз. Так. Всі знають ці місця. Ну, тобто якщо ми будемо говорити вже конкретно про якісь об'єкти, люди будуть розуміти, про що ми говоримо. Знаю, що сьогодні ваш приїзд відбувся, ви в котрий раз хотіли поспілкуватися, але не просто не вдалося поспілкуватися, а вам почали чинити опір. І це було досить таки жорстко, і це було досить неприємно, я розумію, для вас. АРМА є не силовим органом, у нас немає силових підрозділів, наприклад, як у НАБУ. Тому ми маємо фіксувати такі протидії, інформувати слідчі органи, правоохоронні органи, і вони вживають дії відповідно до законодавства і забезпечують вже силове занесення, так би мовити, АРМА та його управителя на ці об'єкти. На готелі, відповідно, «Золотий Бугас». Просто що велик... саме робили? Так, який опір? Ми приїхали, нас навіть за шлагбаум не пустили. Тобто молодики і охоронні фірми, не приховуючи своїх облич, своїх посвідчень, сказали, що наші власники сказали вас не пускати. Я кажу, ось ухвала, ось посвідчення, я посадова особа державного органу, центрального органу виконавчої влади. Ви перешкоджаєте виконанню ухвали, це кримінальна відповідальність, і законним діям посадової особи державного органу, який його виконує.
А він зідзвонився з кимось і повторив: ні, власники сказали вас не пускати, і нікого не пустили. Ну, викликали поліцію, зафіксували цей факт, склали відповідні протоколи, але слідчо-оперативна група відпрацювала питання. З понеділка ми повідомимо про це прокуратуру та слідчі підрозділи СБУ, і вони будуть вживати заходи щодо осіб, які нас не допустили на готелі. Але стосовно інших об'єктів? Стосовно інших об'єктів до нас приєдналося, починаючи з готелю, група людей, осіб, які ми спочатку нам були невідомі взагалі, хто це такі, ми їх вперше побачили, які нас супроводжували і догоняли, так би мовити, на кожному об'єкті і повідомляли, що вони є законними або представниками власника, або користувачами цього майна, або мають там свої якісь рухомі об'єкти і підтверджували це певними документами. Цікава ця історія тим, що ми приїздили сьогодні втретє. В перший раз ми приїхали, ми зустріли на всіх об'єктах певну групу осіб, певних адвокатів з певними документами там управління, оренди та інше. І вони підтверджували і говорили: ми готові співпрацювати. Ми будемо співпрацювати з управителем. Я просто пам'ятаю тоді, після того ефіру ви сказали, що було все досить... І ми з СБУ і з прокуратури були впевнені, що буде добре. І коли управитель нам повідомив, що ці особи не пускають його і виганяють з об'єктів, і він не бажає створювати якусь там хибну картинку фізичного супротиву, він намагався створити діалог, діалогу не виходить. Він нас викликав, ми приїхали, і нас зустріла зовсім інша група. Нові представники, нові документи, нові адвокати, тих вже слід простив, а ці пояснюють, ми знаємо, з ким ви спілкувалися. Сьогодні, ми справжні, сьогодні так? Завжди ми справжні, то були невідомо хто. В нас ось документи інші, ось фірми, які ми представляємо, інші. Ми законно володіємо, користуємося цим майном, вирішуйте всі питання з нами, ми готові, давайте спілкуватися. Так. Ми думаємо, ну дійсно, можливо, була помилка. І слідчими підрозділами дали шанс, зафіксували цих осіб, їх дані, все, тобто дуже грамотно зробили, дали управителю, управитель потелефонує. Проблеми. Сьогодні ми приїздимо, і нас зустрічає третя група усіх. Треті адвокати, треті юридичні фірми, зовсім інші документи, зовсім інші підстави перебування. І теж говорять, ми готові співпрацювати, давайте співпрацювати. Але вони упускають одну важливу деталь. Це вже система. Повторюваність дій. Ну, тобто ви зрозуміли, що це ніяка не помилка. Звичайно. Так, ви зрозуміли, що це ну, що ті люди, які були першого разу, другого разу і зараз третього разу, це зовсім якби... Так. Хто з них взагалі справжній? Вам вдалося це виявити? З урахуванням того, що власник не знаходиться за місцем своєї реєстрації і зв'язку з ним немає жодного ні в нас, ні в СБУ, ні в кого, то з'ясувати, хто з цих трьох взагалі має чи підстави повноваження, дуже складно. Ті документи, які вони показують... А документи – це ксерокопії. Ксерокопії незавірені. Ксерокопії якихось договорів. Навіть нотаріальних, але ксерокопії. І вони не дають змоги зробити копію. Вони показують щось і ховають. Показують і ховають. Навіть сьогодні, щоб присвідчитися, що особа має хоч якусь довіреність, тут уже не питання якоїсь юридичної особи, це витратили там півгодини суперечок, щоб особа щось показала. Вони витрачають час, вони затягують час, і весь цей час всі, хто користується цим майном, орендарі, наприклад, ЦУМу, отримують прибуток. Вони продовжують сплачувати його власнику підозрюваному. І мета арешту, щоб власник не отримував в ході кримінального провадження доходи від майна, яке арештоване, не досягається. Тобто не виконується ухвала завдяки цій креативній команді осіб. І це потрібно припиняти. Ми з понеділка будемо вживати заходів щодо порушення кримінальної справи з цього приводу, а саме з приводу протидії виконанню ухвал суду про арешт та управління та протидії законним вимогам Національного агентства. І будемо з прокуратурою, слідчими підрозділами СБУ якось повертати у добре русло це питання, щоб кошти дійсно надходили до державного бюджету, як це і має бути. Виключно одеський підхід такий, так? Ми з таким ніколи не стикалися. І хотіла так вас спитати, ви працюєте у всіх регіонах України, чи вперше в Одесі з таким стикалися? Чи... Кожен регіон специфічний. Чи, можливо, я розумію, так, але Одеса – це суперспецифічний регіон, мабуть. Тут креативно. Вони, наприклад, сьогодні ситуація, там, арка, ми маємо пройти, вистраюється там 10 тітушок, просто, як то зазвичайно кажуть. І ми просто громадяни, ми стоїмо, вільна країна. Але ми маємо пройти, а вони там стоять. Тобто в нас не б'ють, нас не штовхають, але і не пропускають. Такі от ігри. Ну, ці ігри має припинити слідчі підрозділи СБУ та прокуратури. Ми про всі заходи ми зафільмували, ми повідомимо.
ми напишемо відповідні скарги і будуть вживати заходи і припиняти цей безлад. Ну дивіться, я ж розумію, я думаю, що ці люди, які чинять опір, і сам власник не може не знати тих юридичних моментів, не може не знати, що ви все ж таки, ну, на цьому не зупинитеся, чи розраховують на те, що ви зупинитеся і відступитеся. Та ж ні, так? Завдача АРМИ все ж таки повернути об'єкти до, ну, відібрати у корупціонера, так, і повернути їх державі. Тобто ви будете йти далі, ну, до якогось кінця, так? І я думаю, що не можуть вони цього не розуміти, що це не може продовжуватися вічно, що край цьому все ж таки наступить. Але дивіться, як ви вірно кажете, ну, загалом, мабуть, просто тягнуть час і більш нічого. Тягнуть час. А що, моя особиста, що це змінить? Місяцем раніше? Моя особиста думка, що добре відомий власник тягне час до виборів. Коли перезапуститься влада, він, на мою особисту думку, це не думка нашого національного агентства. Ну, це ще досить довгий термін, півроку, мінімум, максимум. Ну, мабуть, він має до року. Інші заходи, які хоче мабуть, нам продемонструвати. Мабуть, в нього є просто якийсь інструмент для того, щоб так припинити. Себе. Там настільки, там справа пов'язана з тим, що Національний банк певним банкам комерційним давав рефінансування. Використані ці кошти були неналежним чином, на них було, вони були придбано певне майно, яке було відчужено за незаконними схемами на юридичні особи, які підконтрольні певній політичній особі. Ось і вся проста схема. Тому там доказової бази, щоб вийти на конфіскацію, більш ніж достатньо. Тобто ця історія ніколи не буде виправдувального рішення, ніколи ці активи вже не повернуться до власника. Але власник може дочекатися виборів, так, отримати певні політичні переваги шляхом того, що його політична сила стане більше представленою у владі, на що він розраховує, що дозволить йому, як я вважаю, домовитися з владою на певних умовах, щоб просто не відмотати все назад, а просто заморозити. Хоча б на тому етапі, на якому так, вдасться. Заморозити. Так? Нічого не відбувається. Він користується, є арешти, є справа, вона тягнеться, заморозити ситуацію. Мені здається, мета власника – це дочекатися будь-яким шляхом виборів і після виборів заморозити ситуацію. Тобто у замороженому стані ці об'єкти будуть приносити прибуток все ж таки власнику. Продовжувати. Так, нічого не зміниться. Для нього нічого не зміниться. В тому стані, в нього є. Буде заморожена ситуація. АРМА не зайшла, управитель не зайшов. Є ухвали, ну і є. І в такому стані заморозили. Тобто буде, він розраховує, що буде на АРМУ вчинятися певний політичний тиск, або, можливо, якісь суди вчинять якісь ухвали, які будуть забезпечувати якісь позови і будуть забороняти АРМІ щось робити та її управителю. Він розраховує на те, що в нього з'являться такі інструменти, тому що в нього буде більш лояльна влада. Ну, це моя особиста думка. А стосовно, повертаючись до креативу, ну, наприклад, в Одесі це, мені здається, найбільш інтелігентно розумний спосіб супротиву і протидії. Тобто це не безглуздя. Тому що в нас є приклад інший у Львівській області, Новояворівський, Новий Розділ. То там власники просто йдуть на радикальний шлях, вони дезінформують суспільство і всіми своїми діями намагаються, щоб з нами, як з АРМА, з державою, з прокурорами почало боротися місцеве населення. Тобто вони стравлюють тобто населення на нас. Провокують, так. Дезінформують і провокують. Тобто, когось якщо прийде АРМА, то ви тут працювати не буде. Ну, будете, так, мабуть, так, якось такому. Звичайно, звичайно. Маючи дуже високий авторитет в регіоні, беззаперечний авторитет лідерства, вони мають здатність налаштовувати регіон проти АРМА. І там ніхто нічого не хоче слухати. Це дуже некрасивий хід, дуже некрасивий. Ми зараз разом з Кабінетом міністрів боремося з цим питанням, ведемо відповідну інформаційну політику і будемо вживати заходів. Але, наприклад, те, що сьогодні демонструє Одеса, це дуже такий тонкий, інтелігентний стиль. Це майже комплімент нашому місту. Так, так. І одеським корупціонерам. Але все ж таки так, сміх сміхом, гумор гумором, але йдеться про серйозні речі. Так, йдеться про не просто про гроші, йдеться про дуже великі гроші. Я нагадаю нашим глядачам, що АРМА, агентство з питань виявлення таких об'єктів, створене було саме для того, щоб знаходити, точніше, і вже знайшли ці об'єкти. Так. Щоб ці об'єкти просто повернути у державу. Ну, і іншими словами, щоб гроші, які можна заробити на цих об'єктах, йшли просто, ну, нам з вами, а не якомусь певному власнику, як це відбувалося дуже багато, десятки років, це ж не рік. Сьогодні, не два, наприклад, представники, які представлялися законними представниками власника, казали, визнавали, що вони користуються цим майном, вони визнавали, що орендні платежі отримує саме власник,
і казали, що не вважають жодних правових підстав, що є у армії, що ці кошти мають надходити державного бюджету. Угу. На що ми їм пояснювали, що, шановні, ви розумієте, що ухвала про РЕШ забороняє в цих приміщеннях знаходитися будь-кому. Спочатку. Це мета кримінального провадження, щоб там не було нікого. Ні власника, ні орендарів, ні арми, нікого. Це ухвала про арешт. Потім була ухвала про управління, яка сказала, а хто ж має це зберігати? Арма, ти будеш зберігати. І твій управитель. Все. І от така є послідовність. Тому якщо ви там зараз знаходитесь і кажете, що ви знаходитесь на якихось юридичних підставах цивільних відносин, вибачте, примат кримінального права. Ви в кримінальному провадженні. Якщо б в нашій країні можливо було будь-яке кримінальне провадження, будь-яку ухвалу слідчого судді зупинити, показуючи цивільно-правову угоду, наразі нам показують лише копії якихось, це було б не кримінальне провадження, це ж рівень суспільних відносин. За невиконання цивільно-правових угод є штрафні санкції, а за порушення кримінального законодавства – тюрма. Тому, якщо є кримінальний злочин і є арешт, ніякі цивільно-правові господарські угоди вже не застосовуються. Вони чекають, поки не скінчиться кримінальне провадження. Тому намагатися зупинити АРМА, яке йде з кримінальними ухвалами слідчих суддів, так, зупинити якимись фейковими цивільними угодами, це безглуздя. Але цей фарс вони продовжують креативне вже втретє. Креативне безглуздя, так би мовити. Андрій, скажіть, будь ласка, йдеться лише про ці 5 об'єктів, чи, можливо, є ще якісь, неможливо, а точно є інші об'єкти в Одесі? Чи ви добралися і до них, чи поки не вирішите долю цих об'єктів, то далі не підете? АРМА безпосередньо займається цими 5 об'єктами. Я знайомився з певними матеріалами кримінального провадження і розумію, що той вислів, який лунає в пресі постійно, що певний політик цієї місцевості володіє чи не пів Одеси, він справжній. І дійсно слідчі органи бачать усю картину. І від дій цього власника постраждав не лише Національний банк, а й фонд гарантування вкладів. Там теж велике питання, тому що коли власник фактично довів до банкрутства свою банківську установу та інші банки, то саме фонд гарантування вкладів брав з бюджету кошти, так, і виплачував вкладникам там понад 4 мільярди гривень. І на хвилинку сьогодні фонд гарантування вкладів та його ліквідатори розраховують, що ці кошти будуть повернуті шляхом майна, яке буде продаватися. А власник це майно з банків попереписував на свої підконтрольні фірми. Тому, якщо сьогодні СБУ та прокуратура повернуть це майно державі, то держава отримає компенсацію не лише за ті кошти, які Національний банк свого часу виплачував комерційним установам цієї людини, але й ті кошти, які фонд гарантування вкладів погасив вкладникам. Тобто з відсотками, так би мовити. Тобто це питання вже набагато ширше. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі. Я думаю, що у цій ситуації головне все ж таки стояти на своєму. Так? Можливо, можна говорити про те, що у АРМА повинні бути якісь більш повноваження, як вважаєте? Ні. Чи все ж таки не будемо забирати повноваження у тих структур, які їх мають? Перетворювати АРМА в силовий орган не потрібно. Є інша динаміка, яку ми бачимо. У нас є дуже конфліктні активи в Харкові, є дуже конфліктні активи в Києві, і наразі у Львові. Наприклад, є київські активи, де 8 місяців там бійня з тетушками, навіть з помпових рушниць настріляли. Я був за дверима, з того боку нас штурмували і стріляли з помпових рушниць. Були такі випадки. Тобто дуже серйозні протистояння. Але сьогодні цими об'єктами налагодили управління. Так. Власник зрозумів, що йому потрібно боротися не з АРМА, а з арештами своєї кримінальної справи. Але 8 місяців він доходів від цього майна не було і були баталії. Тобто він тягнув цей час. АРМА не здається. Є такий вислів, він належить американським певним політикам. У держави завжди на одну кулю більше. Питання не в тому, ви можете, управитель, власник майна може побити там мене. Я більше там буду з переломаними ногами, не з'являтися більше. Прийде інший чиновник. Зрозуміло, так. На цьому... Прокурора, слідчого, буде інший слідчий прокурор. Якщо сьогодні якийсь головний прокурор нелояльний цій історії і не підалює правильні рішення, завтра буде інший. Тобто це історія в часі дуже тривала, тому що кримінальна відповідальність 15 років. Я просто, знаєте, чого побоююся? От ви самі сказали, що, можливо, просто тягнуть до виборів. Так, а якщо все ж таки дотягнуть до виборів? Я більш ніж переконаний, що
моя особиста громадянська позиція, що та політична сила, на яку сподівається власник, не займе в нашій країні, і, слава Богу, вагомих якихось місць. Угу. Тому так. Я вважаю, що він ілюзорно планує собі майбутнє. Зрозуміло. Отже, ваш наступний крок – це ще один приїзд, і я так розумію, що це буде якийсь гриф секретності, так? Так, будемо. Інакше будуть готуватися, інакше з'явиться ще якась уповноважена група, будуть мати якісь інші документи. Наступна така креативна група в автозаках поїде в СІЗО. Угу. Тобто так радикально. Це вже буде дуже суворі заходи. Ну що ж, ми будемо дивитися за тим, як будуть відбуватися так. Події, тому що справді йдеться про дуже серйозні для Одеси об'єкти, тому зацікавлені у тому, щоб ця ситуація була якось вирішена позитивно для держави в першу чергу. Будемо працювати. Дякую вам, Андрій Потьомкін, уповноважена особа АРМА, був сьогодні в нашій студії. Я нагадаю, що йдеться про 5 об'єктів одеського нардепа Леоніда Клімова, йдеться про розслідування справи про корупцію. Йдеться про те, що ці об'єкти будуть повернені до державної власності, ну і справді державний бюджет буде нарешті отримувати кошти від роботи таких об'єктів. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде, залишається на нашому каналі. До побачення.